А в них морди різні, бачиш? Так, да, а це оце ці нагло різновано. Да, чи ти знов, я тебе узнала. На, ну на. Ну ж, звісно, все відро з'їла, ну нічого. Чи ти, чи він, я вже не знаю, хто з вас. На. Красавица. Дівчинка, чи мальчик? Мальчик, бо ти з рожками. Я тебе почухаю. Дай вухо. А? Дай вухо. Хочеш, да? У мене тучок сучки. Хочеш, ти? Хочеш. Я знаю, що хочеш. А дай тебе поглажу. Дай поглажу тебе. Не будь жадіна. Да, да. Як тягнеться? Все? Да. Так ти і так пізнаєш. Засунь туди руку. Так я прошу. Зараз тільки, будь ласка, своїми зубами, не ті панілами. Де ти, будь ласка, не ти. Я бою щоплю. Буде, я? Щоплю вам попала. Ти виякнув, що той ще. Диви, диви. А, там вже мої пальці. Диви, я поки воно їсть, я можу почухати його за носа. На, ну все, ти вже обсуняла, на, доїдай. Хто ж тебе буде вже доїдати? Іди все. Ти що робиш? Він там, іди сюди. Ти йди гуляй. Іди гуляй, кажу. Іди гуляй. Іди сюди. Рожки такі? Да. Рожки потрогай, можна подумати, правда? Скажи, рожки потрогай. Да, потрогати рожки. За це зразу забрав ціли. Бачу, якби вони зліняли, то вони були ті якраз гарний окрас. Не ж ці п'ятнисті. На, давай. По-моєму, це ти. Ні. Я би такі дві є. Ні, це не той. На. Бачу, що якраз роги впали. Да, це з красними кінцями, ще не було. Вони, кстати, красиві. На. О, тут ушок старенький. Диви, серйоз. Диви. Дай пучку. Ой, який красивий. Красивий. Обтер вже все в мене. Yeah.
На. На. Да, мне может сфотографировать. Сфотографировать. Ты придумал? На. Красивый носик, такие мокрые. Давай, давай, там пивай. О, Господи, смотри, какую морду. Красавец. Ти що таке роб? А ти камеру не береш? Ага, ти хитра, да? Да, да, що, да. Вони такі вже були по інісі поняті, але я ще розповідно дуже було. Вони дуже всі були. Я знав, що не вважалося. Так, вони були. Іди, вона ніхто тобі дасть попорно шолення, Гладусь. Гладусь. Ось, іди, Анюк, дивись. Анюк! І зараз це відродиться. Да. На. На. Була б твоя воля, ти буде все відродити. Давай, давай. Маленький, старый. Пускай.
ти маєш діло до мого телефону. Ти би їх і розцінував. Да, ну диви, які вони красиві. Капризно.
І це має діло до камери. Так. Таке місце.